Ну і час переходити до нашого першого гостя. Сьогодні ми запросили до студії «Пізній ранок шоу» режисера найбільш обговорюваної стрічки листопада, яка вийшла у прокат 8 числа. Ярослав Лодигін, режисер стрічки «Дике поле» за романом Сергія Жадина «Ворошиловград». Доброго дня! Ранку. Доброго ранку! Доброго ранку! Вітаємо! Юля. Вас можна вітати зі святом, святом кіно? Дня радіозв'язку, зокрема, бо ви ж були радіоведучим? Я і є радіоведучим. Ви і є радіоведучим? Добрий ранок всім, так. Да. Ви є радіоведучим? Де моя кава? Де моя кава? Зараз попросимо швиденько. Ярославе, я почну з такої для вас, можливо, якоїсь новини. Ви, справді, співзасновник однієї з українських онлайн-радіостанцій. Аристократи. Так. Дякуємо за рекламу в ефірі «Юа Культура». І ви, зокрема, іще працювали ведучим заходів. Так, да, було таке. Було да, діло, так? І я можу це засвідчити документально, тому що в мене є фотографії, доказ. Я, звісно, не буду їх сьогодні показувати, але повірте, вони є. Ви, так сталося, що вели мій власний випускний з університету. Серйозно? І були однією з тих людей, які, власне, надихнули мене на те, щоб стати ведучим. Серйозно? Так. Вау. Які особисті історії почалися. А вас? А мене, на жаль, ви не надихнули, щоб стати ведучим. Я надихнув її стати ведучим. Ведучою. Мені приємно сидіти. Я до чого це все взагалі? Ну, ви маєте історичну освіту до всього. Як так сталося, що вас, людину із таким бекграундом і без режисерського досвіду, без освіти, вам довірили таку екранізувати таку книгу, яку, в принципі, в Україні і до постановки вважали культовою? Ну, я просто підійшов до Сергія і спитав в нього дозволу. І він дозволив почати роботу, а потім протягом 5 років, коли ми писали сценарій, шукали гроші, шукали продюсера такого основного, власне, мені доводилося доказувати йому, що я можу це зробити. І коли, власне, ми знайшли гроші, виграли в тому числі конкурс Держкіно, познайомилися з Володою Яценком, який став фен-продюсером фільму, і дописали сценарій разом з Наталкою Ворожбіт, то там вже було це. Уже таке пішло. От мені хочеться трішки з іншої сторони. Не як дозволив Сергій Жадан, а як ти сам зрозумів, що ти готовий до цього, бо це вже вдруге ти підходив до Сергія Жадана з проханням зняти, історію, так? Взагалі, як, де це сталося? За яких умов ти підійшов до Жадана? Старий пап Черчилль, зараз його немає. Де я вперше познайомився з Сергієм, коли прочитав «Депеш Мод». Це дуже важливо, вперше познайомився. Вперше познайомився, там було два з них. Тоді 18 років, та, і я стояв, думав про те, що треба зняти цей фільм, і тут заходить Жадан в цей паб, та таки в паб, де збиралися харківські художники, поети, письменники, музиканти. І культурна еліта. Да, я спитав його, чи можна. Якщо він думає про те, щоб екранізувати «Депеш Мод», я б дуже хотів. Він сказав, ну давай. І дав мені свій телефон. Наступний ранок я вже прокинувся, не став йому дзвонити, коли прийшов до тями. А от наступного разу, коли я прочитав «Ворошиловград», я знову був, це вже пройшло 5 років. Я знову був в Харкові в пабі «Черчилль». І знову познайомився. Знову зайшов Жадан. Да. Я сказав йому те саме, я би хотів зняти фільм за «Ворошиловградом». Слава Богу, він мене не впізнав. Знову погодився, дав контакт, да. Але от що в тобі вже на той момент змінилося, що ти все-таки зателефонував? Ну, вже були якісь роботи невеличкі в кіно, ми робили короткометражні фільми, працювали на телебаченні з моїми друзями. Вже був якийсь досвід, який мені підказував, що в мене може це вийти. Угу. От, я, звичайно, до кінця не знав, чи вийде, чи ні, але я відчував, що... Ну, зрештою, що найскладнішого в твоїй роботі? В якій саме? На цим режисерській. Найскладніше було не забути протягом цих 7 років, не забути, навіщо я все це роблю. І... Не забути, що ти, власне, вже знайомий з Жаданом і не підходити втретє до нього. Це також важливо, але Жадан така хороша людина, що я залюбки з ним познайомився ще третій раз чи четвертий щось. А чому так довго писали взагалі сценарій? Ну, бо це важко. Роман такий... Він розлогий, він структурно трошки такий різний, він писав його в декілька підходів, і треба було правильно скорочувати, бо якщо просто 10 годин
зробити з того, що написав Ждан, це можна було б зробити 10-годинний фільм. Це занадто довгий фільм для дебюта. От. Власне, якщо ми зараз перейдемо вже якраз до прем'єри, 8 листопада вона відбулася спочатку на Донбасі, ви показували? Ні, у нас не вийшло показати на Донбасі, поки що, окрім Сєвєродонецьку, ми хотіли показати в Старобільську. А чому не вийшло? А там немає кінотеатрів. У нас в країні в багатьох містах немає кінотеатрів, в містах там 20, 30, 40, 100 тисяч навіть людей. Це така цікава метафора. Ви зняли «Дике поле», фільми з такою назвою про, власне, регіон, де немає кінотеатрів. Немає кінотеатрів. Ну, у нас взагалі біда з ними поки що. Тут в Києві багато кінотеатрів. Як ви збираєтеся компенсовувати, як ви збираєтеся доносити до жителів Донбасу власний фільм? Я думаю, що там є одна можливість зробити таку перевізну, перевізні такі покази, там є технології, я сподіваюся, що нам допоможуть і ми зможемо показати. Для мене це справа принципова, я б хотів, щоб люди не тільки там нашого сходу побачили, але і просто маленьких містечок по країні. Я хочу нагадати для тих, хто долучився до «Пізній ранок шоу», що зараз ми говоримо про екранізацію роману Сергія Ждана «Ворошиловграда». Це кінострічка «Дике поле» з її режисером Ярославом Ладигіним. І, власне, от на Донбасі, ну, якщо все вийде, дай Бог, ви там покажете свій фільм, але були покази ще й у Харкові, і, наскільки я знаю, там були не такі аншлаги, на які ви очікували. Ну, аншлаги – це така дуже складна річ для українського кіно, якщо, ну, воно, в принципі. Да, якщо там немає Олега Вінника, то… А в нашому фільмі немає Олега Вінника, ще одна причина – не йти на «Дике поле». Ну, натомість у вас є Сергій Ждан, власне. Є Сергій Ждан, так. Да. Є Сергій Ждан, є Олексій Горбунов, є Жора Поволоцький, є Олег Москаленко, чудові молоді актори. Але так, Зідзя немає, Вінника немає. З аншлагами така штука важка, бо наші кінотеатри розписують часто такі фільми, ну, такі фільми, фільми, де немає, як я сказав, якихось телевізійних великих зірок. Немає масивної рекламної кампанії, вони розписують їх на незручні сеанси там в 2-й годині дня в побуднях, або о півночі, або в 10-й ранку. І, звичайно, після першого тижня вони бачать те, що вони і створювали, що мало хто приходить на такі фільми, і наступні тижні вже починають знімати цей фільм. Тому тут от якраз вчора говорили про це там з урядом, індустрія, що треба робити, щоб це змінилося, бо це ж приватні підприємства. Штовхати їх, змушувати показувати не можна. Ну, коротше, все ще ми знаходимося десь на початку, тому я дуже хотів би, щоб всі, хто відкладував це, от я подивлюся, але трошки згодом, не відкладували довго, бо вже є міста, де закінчився показ «Дикого поля», і йдіть цими вихідними, можливо, це останні вихідні. Друзі, ну ми запрошуємо тих, хто ще не встиг подивитися, або хто вже подивився і хоче подивитися вдруге, приходьте, дивіться, запрошуємо на «Дике поле». Зараз ще хочемо відкрити тобі одну таємницю. Ти знімав Сергія Ждана, будучи, мабуть, переконаним, що це одна з його перших ролей у кіно, що він знімається в основному у ролі самого себе, в ролі камео, але насправді ми купнули глибше. Якщо ти бачив нашу заставку, у нас є єнот, він очолює групу наших редакторів. І, власне, виявилося, що Сергій Ждан насправді це один із найвідоміших акторів у світі. І він знявся в усіх відомих фільмах. І, ну, наша команда не дарма їсть свій хліб. Це невеличка частина нашого інтерв'ю з гостями «Пізній ранок шоу», і називається вона «Пустощі». Зараз трішки пограємося з Ярославом. Ярославе, зараз ми перевіримо, власне, наскільки добре ти знаєш Ждана і наскільки ти його любиш. Okay. Зараз на цьому екрані з'явиться низка фотографій. Тобі буде потрібно встановити, з якого саме фільму взяті ці кадри. Ми можемо показати? Ось, будь ласка, перший кадр з першого фільму. Варіанти. У нас є варіанти. Варіанти. Okay. А ти обираєш? «Богемна рапсодія», «Ла-ла Ленд», «Похмілля у Вегасі». Ні, це завжди «Похмілля у Вегасі». Давайте дивитися, друзі. Це «Богемна рапсодія». Просто це Сергій Ждан без гриму. Давайте подивимося, як він виглядає без гриму. Ось, власне, бачите, Сергій Ждан знімався. Ну, ви переконалися. Давайте подивимося на другу фотографію.
Так, це варіанти. Картковий будинок, дуже серіал. Дуже схоже, правда? А це жида? Ми довго думали і досі не впевнені, що це так, але це от жидан. Юля переконує, що це і є жидан, там за зморшками, за зубами можна встановити, що це все-таки Сергій, це років 10-15. Розумієте, треба не за зморшками, а за галстуком. Він за ніколи в житті не носив кроватку. Оце заява, яку ми перевіримо, яку ми обов'язково перевіримо. Покажіть нам. І сподіваємося, що якщо ви помиляєтесь, вам буде соромно. Це якраз, бачите, все-таки Сергій Жадан, бо хто ж не знає, що він знімався у фільмі, який називається, як? Ти забув, як називається Ейс фільм? Ейс Вентура, правильно, розшук домашніх тварин. Принаймні, бачите, фільм ви дивилися, а не знаєте, хто знімався. Ну, це не Жадан, я вам кажу. Фотографія третя, давайте. Та Жадан. Це теж не Жадан? Жадан. Ні, це Жадан буде з Вакарчука, мені здається, тут. Ну, давайте варіанти. Значить, Гаррі Поттер та Кубок вогню, 300 спартанців, День народження буржуя. Ну, День народження буржуя. Давайте подивимось, чи цього разу правий Ярослав. А ну, а Жадана нам Жадана, бролі. Давайте без гриму. Ну, та, бачите, це точно, все правда. Він був. Давайте, у нас ще є дві фотографії, ну, вже більш складні завдання. Ось, будь ласка. Ну, тут взагалі, я не знаю. По кому дзвін, за романом Гемінгуея, серіал «Ундіна» і фільм за повістю Миколи Гоголя «Травнева ніч» або «Утоплена». Я сподіваюся, що «Ундіна». А ну, давайте правильну подивимось. Відповідь. Ні. Ні. «Травнева ніч» Ярославе, це фільм за Гоголем «Травнева покажіть, ніч». Як давайте подивимось, Сергій як Сергій Жадан. Ось так він виглядав. А, я думаю, він праворуч. Клас. У віночку просто. Ну і що, і ще один слайдик. Виявляється, Сергій Жадан знімався і в ще одному фільмі. Як ви думаєте, немає? Або серіалі. Зараз, ну, зараз Ярослав нам відповість. Немає здогадок. Альф. Ну давайте, варіанти. Ну, постривай. Шрек. Я вже бачу. Міньйони. Ну, дякуємо режисерській групі. Ну, все одно, Ярослав, мабуть, не знає. Що це? Так, правильно? Це посіпаки, я тільки не знаю. Посіпаки, хто з них, міньйони, давайте подивимось, де Жадан. Ось так виглядав ось Сергій. Так. Бачите, хто незнайомий був, а дивився. Під час зйомок цього мультиплікаційного фільму. Ну що, будемо дякувати Ярославу. Дякуємо, Ярослав, за те, дякуємо що підтримали за стрічку. Наш дякуємо. Дякуємо за те, що ще раз усіх кінотеатрів, яких ще йде Декаполе, подивитися. Там ось, власне, просто, да, ми бачили не, зараз кадр він не, з Сергієм Жаданом. Скоро просто, якщо ви пропустите його в кінотеатрах, то подивитися на цей фільм ви зможете, може, через півроку. А чому? Ну, коли буде телевізійна прем'єра. І то, можливо, в якійсь цензурованій версії, бо зараз в кінотеатрах йде повна версія з усіма матюками, з усіма сексуальними сценами і всім цим, що є. Тому «Дике поле». Подивіться. Ну, я це не знаю, як «Дике інші канали». Справжнє, реальне, яке воно є, який зняв Ярослав Ладегін. Дякуємо, Ярослав. Я не знаю, як інші канали, але канал «Культура» точно зробить все. Аби показати цю стрічку без цензури. Пізній ранок шоу триває. Дякуємо. Дякую за розмову. Дякую. До зустрічі. До зустрічі. Дякуємо, Ярославе.